Працівники Рівненського льонокомбінату знову у столиці, щоб вимагати права на спокійну працю. Текстильники пікетують Державну фіскальну службу України, адже Хмельницька податкова безпідставно наклала на підприємство 2 мільйони пеню, нібито за порушення контрактів з імпортування обладнання та сировини. У Державній фіскальній службі вітчизняного платника податків зустрічають озброєними бійцями у бронежилетах, котрі блокують вхід до установи. Схема зрозуміла і відома. Виписуються штрафні санкції в розмірі 2 мільйонів, і потім чи власник підприємства, чи приватний підприємець, чи підприємець бігає і просить знижку для того, щоб через хабар вирішити ці питання. Ми звернулися до НАБУ з тим, що це явні прояви корупції. Я думаю, що НАБУ буде розбиратися в цих питаннях. Представники підприємства відповідь на свою скаргу вже отримали, щоправда, поки лише усно. Наразі після додаткової перевірки пеню скоротили із цілих 2 мільйонів до усього лише 7 тисяч гривень. Та й ті ще під питанням, поки виробничники чекають письмового акту. Одні податківці дають такий штраф, інші податківці кажуть, що цього штрафу немає. Значить, у цьому є влада міняється, а методи праці не міняються. На Рівненському льонокомбінаті запевняють, самого лише скасування незаконної пені замало. Вимагатимуть притягнути винних, на їх думку, у тиску на підприємство до дисциплінарної відповідальності. Також очікують відповідь від НАБУ щодо корупційної складової у діях податківців та звернуться до Генеральної прокуратури через порушення ДФС України порядку розгляду скарг.